Усім зновку добрий день. Усіх вітаю, брати і сестри. Добрий день добрим людям. Я зновку знаходжуся на возері Завелле, Солдатське, Полоцький район. І вирішив вам ще трошки показати таку пригожость. Сьогодні день такий сонячний. Небо чисте, світле. Озеро так само чистое, як люстерка такое. У нас тут несколько дней запар были дожди, мокрый снег, хмары были на небе. А сегодня вояк, ясно. Але ў прыроды не бывае дрэннага надвор'я. Усякае патрэбнае.